папочка, це не кожен ранок. Добре утро, Даріна. Добре утро, наші дорогі підписчики. Так, утро в нас почалося з рибулечки. Ви знаєте, рибулечка у світулечки – це святоє. Особливо мало солечка – це трижди святоє. Ви знаєте, що рибулечку ми робимо самі дівчатки. Ви мене всі питали, який ж у вас рецепт? Який у вас рецепт? Дивіться, рецепта нема взагалі. От коли вона помилася утром, вона повинна отаку постояти, хоча б хвилин 20. Не треба вмакувати ніколи, вимакувати. Просто от вона постояла, от, а потім красиво ви замотали її в пленочку. А відеречка, дивіться, ви мене питали в відеречках ще обрізки. Дівчатки, ну кожен раз я вам говорю і показую. От дивіться, от філе, да, допустимо, це філе, от воно. Крайня йде задня частина філе, от воно. Дивіться, ми його ріжемо, дівчатки, отакими дольками. Подивіться, подивіться на ці долечки. От. Воно все отакими. От. Немає, тут немає ні фляків, ні обрізків. Ось такі кусочки ми ложимо в відро. 480 грам відро стоїть 500 гривень. Відеречко ми набираємо і вам даємо. У нас немає обрізки, у нас немає такого, що там, ну, ви поняли, фляки були. От, дивіться, отака долечка в будь-якому відрі вона буде. От, як би я вам не перемішувала, дивіться, отака виходить долечка отакого прекрасного філе, яке стоїть 500 гривень відеречко і 900 гривень кілограм. Значить, дивіться. Вчора ми дуже добре підпродали тортики, рулечки, дивіться, і утро починається, ми, допустимо, по два штучки, ми отакі оріжемо, боже, я так креветку цю люблю, по два штучки, ми не беремо багато, не нарізаємо, от такими долечками, дивіться, от така красива долечка виходить цього тортика, дивіться, тут йде тунець, палтус, форелечка, камбалка і креветочка. Точно такий самий є, ось такий самий є з мідією. А, ти теж з креветкою? Так. Ось, ти що, два з креветкою достав вчора? А, з мідіями ще є, так? Да? Ні, нема. Немає? Ні, ти щось привезеш. Так що, дорогенькі мої, ваші, якщо ви закладете замовлення, замовлення йдуть під вашу відповідальність. Я вам все відправлю, але зараз жарко. І це риба, це такий товар, який портиться. Ви думаєте, я не хочу вам передати? Я так само хочу вам передати, щоб ви вкусно поїли. Для мене не важливо, що я передам, і ви його викинете. Но, якщо ви берете під свою відповідальність, то я вам все передам. Вчора дівчинка за брюшки, 7 кілограм брюшок. От я їй говорю, що вони не дійдуть, а вона говорить, під мою відповідальність. Я говорю, хорошо. Я вам відправлю. І 7 кілограмів, 2 кілограми – це взагалі не важливо. Та ви хоча й косик не махайте руками. Любі мої друзі, значить, рибульку я вам показала, тортики я вам показала. От утро починати що? Спочатку приходиш, все вимиваєш, витираєш, п'єш чаєш, кухаєш. Потім дивіться, ще раз кажу за рибульку, щоб ви не хвилювали. От всі, ви не хочете казати рецепт. Дівчатки, тут крім солі більше немає нічого, сухий посол. Ми пробували мільйон посолу, але сухий посол найкращий. Переложили, засипали, переложили, засипали. Просто утром змили, і вона у вас буде така вкусна, як свідулечка. Плюс ось ці от брюшки, дивіться, я вам вже говорила, що брюшки стоять 500 гривень відеречко. Упало. Ну, а що робити? Ну, те, що ти, Костик, що робити? Зараз викину його, що мені робити? Зараз акуратно піднімаю, перчаточку знімаю, викидаю, не кидаєш туди в миску, Костик. Так що, мої хорошенькі, що упало, то пропало, продасться, тільки продасться вже друге. Так що, любі мої друзі, товарчик ми нарізаємо, ми не беремо багато. От два тортика такого, там рибочки такого намотали, до вечора продали. Утром нарізаємо все свіженьке. Так що, любі, ми знаходимося в молочному корпусі. Точка в нас одна, і ми теж одні. Холодильничок, дівчатки, я вам хочу показати, що вчора, дивіться, от бачите, осталися два кусочка з мідіями, це вчора ми хорошо підпродали, дівулі. Костик, достань цю котлетку мені, покажи, дівчатки. Є дуже вкусна котлетка, давай. Дивіться, котлетка, от котлетка по-одеськи. Дівчатки, 1000 гривень за кілограм, вона дуже вкусна. Покажи колбасу, Костянчик, Міша. Так, все знаходиться в холодильничку, в холодильничку, от у нас все включено, все крутить, колбаска. Колбаска по-одеськи, вона теж 1000 гривень за кілограм. Значить, дивіться, вона йде в вакуумі. І таке колечко колбаски у нас виходить на 380 гривень, дівчатки. Обалдено, боже, я ще навіть не випила каву. Так, настав косенька туди, перчаточки, акуратненько. Так що, любі мої друзі, отакого вам цвіточного настроєння. Оце сьогодні вже утро мені подарили. Слухайте, як вони називаються цвіточки, Костик? А ну напишіть, як вони називаються, я забула, Костик. Це не мімоза? Так, дівчатки, напишіть, як називаються цвіточки. Так що, мої хорошенькі, зараз я вам хочу і показати все, і робити все. Дивіться, така рибулечка 900 гривень за кілограм, чисте філеєчка. Так що, мої хорошенькі, а подивіться, от тортик з креветочкою, який обалденно класний. Так що, любі мої друзі, всі закази на Viber під вашу відповідальність. Ми знаходимося в молочному корпусі. Наш прекрасний молочний корпус працює з 6 до 6, де можна купити по праву сторону домашню колбаску, по ліву сторону домашню молочну продукцію.